Наразі наша знімальна група знаходиться у Знам'янському лісництві. Саме тут готують молоді паростки лісоутворюючих порід дерев. Сучасна технологія висіву, пророщування та дорощування використовується перший рік, далі більше. На Кіровоградщині активно працює перший лісонасінневий центр. Знаходиться він в Знам'янському Чорноліському лісгоспі. У величезному ангарі працює лінія автоматичного висіву насіння. Роботизований конвеєр сам висаджує, утрамбовує ґрунт та поливає пластмасові місткості з насінням. Технологічний процес висіву лісового насіння починається з бункера, в який завантажується торфосуміш, завантажуються спеціальні пролонговані добрива. Далі йде в агрегат, який лункоутворювач. Цей агрегат використовується лише для висіву жолудя. Тобто робляться спеціальні лунки, в які потім кладеться жолудь. Касета із заповненим насінням потрапляє у агрегат, який проводить присипку самого насіння, тобто закриває насінину сумішу. Після присипання касета потрапляє в агрегат, який проводить полив самих касет. Це призводить до того, що певною мірою уплотняється сама торфосуміш. І далі по кінцевому результату тут виходить, приходить вже повністю засіяна касета. Посадковий матеріал зберігають у спеціальному насіннєсховищі. Тут підтримується спеціальна температура та вологість. Збирають насіння протягом літньо-осіннього періоду на власних лісових масивах площею 100 гектарів. Після отримання партії насіння проводять аналіз на якість та оброблюють від шкідників. Насіннєсховище створене в минулому році, і в ньому зберігається лісове насіння у осінньо-зимовий період. Спеціалізуємося на вирощуванні твердолистяних порід, тому у нас основна маса лісового насіння – це жолуді дуба звичайного. І, звичайно, у нас є супутні породи, це такі як клен гостролистий, липа, ясен звичайний. Аби сіянці швидко росли, використовують дощувальну консоль. Вона використовує до 20 тонн води на добу, яку помпами подають зі свердловини. Така сучасна технологія дозволяє отримати здорові саджанці вже за рік. Раніше на це йшло майже 2 роки. Поля дорощування сіянців закрите кореневою системою. Площа поля 100 метрів квадратних. Вона поміщає в собі від 180 до 200 тисяч сіянців, закритої кореневою системою. Сама система повністю автоматизована, вона програмована і служить для зрушення сіянців в касетах. Мультиплата – так називають спеціальні контейнери, в яких зрощують саджанці. Після засіву їх ставитимуть до теплиці. В ній вміщується 50 тисяч майбутніх сосен. Тут вони мають достатньо тепла, а також захищені від птахів. Збудована за дуже сучасними технологіями. Повітряна – це два є слоя плівки, в яку нагнітається повітря, вона слуговує як термос. Ця тепличка в нас для пророщування сіянців сосни. Адже вони дуже такі тендітні. Фахівці лісонасінневого центру кажуть, за такою технологією зрощування планова приживлюваність молодих дерев майже 100%. Їх садитимуть в області та за її межами, використовуючи сучасне обладнання. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.